В Днепровском районном суде Киева прошло заседание по делу экс-депутата Верховной Рады Крыма Василия Ганыша. Прокуратура Крыма ходатайствовала об изъятии оригинала видеоматериалов телеканала АТР в качестве доказательства участия Ганыша в принятии Российской Конституции Крыма 11 апреля 2014 года. А защита подсудимого пожелала вызвать другого крымского экс-депутата в качестве свидетеля. Подробнее в сюжете. За новую Конституцию проголосовали без обсуждения и единогласно. Заседание началось с просмотра видеоматериала принятия Российской Конституции. Однако защита подозреваемого в госизмене депутата сомневается в достоверности видеосюжета. Там не можна ідентифікувати, де відбувалися події, інкримінована Ганышу Василю Васильовичу. Цей відеоматеріал був в мережі YouTube і був доступний для огляду. Але ми ставимо під сумнів саме цей відеосюжет, який ми сьогодні оглядали, тому що він з'явився лише в цьому році. На видео обвиняемый Ганыш присутствовал в зале во время принятия главного документа оккупационной власти. Чтобы развеять все сомнения, прокуратура Крыма просит изъять оригинал показанного в суде видеоматериала. Просимо суд надати слідчому відділу прокуратури Автономної Республіки Крим тимчасовий доступ до речей документів, саме до оригіналу оглянутого відеозапису, провести його огляд, встановити депутата в якості свідка особу під псевдонімом Алім Альдемак. Мотивуємо клопотання це тим, що зазначене відео опубліковано на файловому відеопластинку лише 18 березня 2016 року і не могло бути відомим органам досудового розслідування під час проведення досудового розслідування. Экс-депутат и его защита против. Они уверены, прокуроры сознательно затягивают процесс. Я вважаю, що зараз суд має з'ясувати і встановити винуватість, невинуватість Ганыша на підставі тих доказів, які були зібрані на стадії досудового слідства. Якщо з'являться в майбутньому якісь докази, будь ласка, держава в особі компетентних органів не позбавила можливість пред'явити додаткове обвинувачення в рамках іншого кримінального провадження. Коллегия судей лишь частично удовлетворила ходатайство прокуратуры. Право тимчасового доступу до речей документів, а саме оригінал відеозапису прийняття Конституції Русь щодо подій, які мали місце 11 квітня 2014 року, ТСВ, телеканалу АТР за адресою місто Київ, вулиця Вільних, 17. У разі невиконання даної ухвали суд за клопотанням сторони кримінального провадження, який надано дозвіл на доступ, право на доступ, має право встановити ухвалу про дозвіл на проведення обшуку згідно з положенням КПК України. Встановити особу під псевдонімом Алім Альдемак, яка 18 березня 2016 року розповсюдила відеозапис під назвою «Прийняття Конституції» за посиланням на файлову відеохолодну YouTube. Адреса вказана в іншій частині клопотання відмовити. Адвокат подозреваемого Андрей Руденко попросил суд вызвать в качестве свидетеля бывшего коллегу обвиняемого, экс-депутата Верховной Рады Крыма Сергея Зайцева. Судьи удовлетворили пожелания защиты. Следующее заседание суда назначено на 14 июля. Эльвина Седулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР.